відбулося чергове засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування. На обговорення було винесено 42 проекти рішень. Одним із найбільш суперечливих вкотре стало питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на території парку для будівництва та обслуговування закладів громадського харчування. Дилема полягає саме в тому, що ділянка знаходиться в центрі міського парку культури та відпочинку. Питання дійсно непросте, тому що на території парку, да, є ці 230 квадратних метрів, які вилучені з природозахисного фонду під комерційне використання. І зараз стоїть питання, що у нас є власник незавершеного будівництва, яке розташовано на цій діляночці. Ми вирішуємо питання, давати цьому життя чи не давати, в якому вигляді буде використовуватися ця земельна ділянка, що там, можливо, потенційно буде збудовано. На обговорення питання була запрошена співвласниця цієї земельної ділянки. Вона намагалась донести свої плани до членів комісії. Стосовно будівництва, в планах лише зробити реконструкцію. Там існуючий фундамент, ніхто вже нічого там рушити не буде, копати не буде, екскаваторів там не буде. На існуючому фундаменті збудується легка конструкція, так як і запропоновано архітектором. Питання стосовно цього будівництва дуже неоднозначне і має свої нюанси, які потрібно враховувати. Тому на засіданні було оголошено кілька варіантів рішень, які можливо втілити в життя. Шановні депутати, треба, щоб всі висловили свою думку, тому що у нас є варіанти. Перше, викуп для соціальних потреб. Дійсно, це знімає проблеми для міста в майбутньому, да? Вже не буде ніяких. Єдине, що тут питання ціни, компенсації людям за ті втрати, це буде робитися якась оцінка, щоб підприємці не постраждали, можливо запропонувати їм інше місце на території міста, де реалізувати свої плани і так далі. Другий варіант, даємо згоду на це кафе, щоб воно існувало, тільки давайте обговорювати, в якому вигляді ми це бачимо. Чи бачимо взагалі? Вже декілька разів це питання виносилось на розгляд земельної комісії. І завжди між депутатами були палкі суперечки. І зараз, вислухавши співвласницю земельної ділянки, всі залишились при своїх думках. Я рахую, що якщо вже є та територія, це можливо якісь, ми про це говорили раніше, облегчені геть конструкції, це літня площадочка може бути. Тому в мене позиція дуже чітка. Все, парк створений для відпочинку. Якщо ми будемо там будувати отакі приватні цей, це на роки, хто дасть гарантію, що це не 10 років буде будівництво йти, і це ніхто цього не дасть. Ми вже бачимо наші приватні власності по кінотеатрах, по всьому, де воно передано в приватну власність, і воно загажує просто зовнішній вигляд центра міста, парка того самого. І ніхто не дасть гарантії, через скільки років воно буде втілено в життя. А якщо воно буде втілене, я кажу, я просто з жахом собі уявляю, що там буде відбуватися з тим парком і коли там наведеться порядок. Тому моя позиція дуже чітка, категорична. Все, назад повернути у власність міста і в рамках реконструкції парка тоді вже щось там проєктувати і робити якусь фотозону або літню площадку дійсно для того самого продажу. Я не проти продажу, це вже там морозиво, щось, щоб там дійсно воно було, але це з легких конструкцій, облегчених, щоб там ніякого фундамента не рилося, нічого і тому подібне. Коли я був підприємцем, у мене колись возникло таке бажання бути депутатом. Чому? Тому що коли я був підприємцем, я постійно ходив і такі от пори от получав постійно. І фактично завжди, от ти хочеш щось розвиватися, тобі вічно кажуть, дають по шапці, тому що ти тобі от чим комусь ти не симпатизуєш, комусь тобі ти мішаєш, комусь ти сидиш в конкуренції. От і час я на даний час бачу, що зараз якісь такі відносини, якісь такі, що ми десь виясняємо. Ну якщо людина хоче, дійсно вона хоче і вона показує, що хай міська рада запропонує своє бачення, дійсно, як там, як красивіше зробити, що там дійсно воно, як ти кажуть, не принесло вред, а тільки наоборот, парк на цього тільки багатше став. Це моя думка. Тому я бачу, що у цього проекту є шанси на життя. Це моє бачення. Члени комісії довго думали, як правильно вчинити. Проте досягти компромісу не вийшло. Тому було прийнято рішення обговорити це питання ще й на депутатських слуханнях. І вже там методом голосування буде вирішена доля цього проекту рішення.